Ну і росіяни знову розмістили свої війська в Євпаторії, в Євпаторійському районі. Це тимчасово окупований Крим, нагадаю. Про це повідомили в партизанському кримсько-татарському Русі АТЕШ. Там зазначили, що на складі боєприпасів у селищі Новоозерне їхні агенти виявили командний пункт ворога. Про це свідчить командно-штабна машина та багато припаркованих автівок ще й до цього. В АТЕШ також повідомляють, що за останні кілька днів сюди передислокували кілька одиниць військової техніки.